Було представлено майже 50 порід. Виставка та змагання чотирилапих проходили за ініціативи Мукачівського кінологічного клубу «Замкова стража». Наш клуб собаководи любителів «Замкова стража» вона створена у 2016 році. І ми такий головний акцент ставимо на те, щоб ми з'єднали наших любителів чотирилапих, друзів. І ми ставимо акцент на те, щоб ми могли їх дресирувати, обучати і зробити їх якби компактними для общення. Розпочали змагання з реєстрації учасників. Одразу після того всі вишикувались та пройшлися урочистим маршем по міському пляжу, де, власне, і відбулося знайомство з ними. Дехто тут не вперше. Ми тут кожну неділю ходимо, нам розповіли про це і сказали, приходіть, участвуйте. Ми з самого початку просто ходили на тренування, дресирували себе. А потім, коли дізналася виставка, у нас тренер сказав, що можемо ми піти на карнавал собак по костюмі. І ми пішли, вирішили піти. Сьогодні прийшли й ті, хто лише готується до участі у змаганнях наступного року. Ми не беремо участь, ми лише прийшли подивитися. У програмі свята парад чемпіонів, парад порід, показові виступи від кінологічної служби, де собаки проявляли свої фізичні якості, шукали бомби та заборонені предмети. Проводили також клубні заліки, костюмований конкурс Dog Fashion. Ми хотіли показати, зробили такий общий парад. Якщо ми всі бачили, значить, парад порід, зробили парад чемпіонів. У нас дуже багато є собак, які чемпіонами являються і України, так і Європи. І далі ми хочемо показати таку програму по дресировці, по обученню. Кажуть, що участь могли взяти абсолютно всі охочі, обмежень немає. У нас немає по породистості, у нас люба собака, люба дворняшка, любий улюбленець може виступати і участвувати в нашій програмі, в нашій дресуванні. Учасників цього року набагато більше. Набагато більше учасників, і ми цьому дуже раді, бо іде цей... бачимо той розвиток, що люди хочуть і люблять займатися своїми чотирилапими друзями. Переможцям віддали 14 кубків. У конкурсі костюмів глядачі обрали 3 переможців. Найбільше їм сподобались собаки у вбраннях індіанця, пірата та балерини. Нагородили учасників не лише кубками та дипломами, а й смаколиками для собак від спонсорів заходу. На змаганнях ніхто не залишився непоміченим. Це медалька, яку ми виграли на параді за участь. Такі змагання вже стали традиційними, і організатори радіють, що у нашому краї люди все більше уваги приділяють своїм домашнім улюбленцям.